ще раз доброго ранку тим, хто до нас тільки-но приєднався. І наша гостьова студія розпочинається. І перший гість вже у нас посміхається. Бадьори, Аліна, представляй. Так, 9 травня. Хочу нагадати, що сьогодні ми святкуємо День Перемоги. Але не просто День Перемоги. Сьогодні наше свято вже називається трошки по-іншому. І воно називається День Перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І цю тему сьогодні будемо розкривати разом з Сергієм Леп'явко, чернігівським істориком, доктором історичних наук та професором. Доброго дня. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, така, знаєте, глиба ціла війна, Друга світова війна. От ви, як історик, які можете деталі нам от сьогодні розказати? Саме, що відбувалося на Чернігівщині в той час? Ну, все-таки, що відбувалося на Чернігівщині, чи що відбувалося в Другій світовій війні, чи що відбувалося 8-9 травня? А давайте почнемо з Чернігівщини і потім плавно перейдемо. Однозначно, що ці події, звичайно, є одні частиною інших, і все треба пропускати через живих людей, і, відповідно, місто – це теж живий організм, через живий організм, який жив у той час дуже складним життям. По Чернігову і по Чернігівщині Друга світова війна пройшлася не менше, чим по більшості регіонів Європи. І, наприклад, Чернігів за масштабами руйнування входив у десятку найбільш зруйнованих міст Радянського Союзу. Поряд з таким містом, наприклад, як Сталінград. Тобто, фактично, ми можемо говорити, що Чернігів із тих міст, які зазнав найбільших руйнувань. А також, якщо брати на 41 рік, населення Чернігова було 70 тисяч чоловік, на 1943 рік – 11 тисяч чоловік. Розумієте, населення зменшилось майже в 7 разів, там 6,5 разів. В Чернігові було розстріляно під час війни, під час нацистської окупації, вважається, до 50 тисяч чоловік. Уявляєте собі, яка це жахлива цифра. Розстрілювали не тільки чернігівців, сюди звозили із доброї половини області, але працювала така страшна машина смерті, яка почала діяти з листопада 41-го року, коли розстріляли спочатку євреїв, потім розстріляли циган, потім розстріляли психічно хворих із Чернігівської лікарні, а далі вже от маховик був запущений, воно крутилось, машина знищення так і йшла. Якщо говорити про Чернігів у війні, також можна сказати, що Чернігів був одним із перших міст Другої світової війни, який зазнав цілеспрямованих бомбардувань саме як місто. От у Другій світовій війні, спочатку першим містом, саме з вересня 1939 року, який дуже бомбардували, це була Варшава. Але в цій кампанії, потім у французькій кампанії, міста бомбардувалися десь більше, десь менше, більше виробничі площі. Виробничі площі, інфраструктура, і то німці берегли її для себе. Чернігів бомбардували 23-25 серпня 41-го року. Нібито навіть не зрозуміло, чому весь центр Чернігова був знищений. От коли ми йдемо по центру міста, ми бачимо місто післявоєнне. Тобто 40-х, 70-х років. Виникає питання, Чернігів проіснував перед тим 1000 років, хай 200 років, 19-20 століття була забудова значною мірою цегляна. Де ділися ці будинки? Вони були просто зруйновані. І вже їх не відновлювали? Вже їх не... Або не було потреби взагалі? Там все так знищено було? Їх не відновлювали з двох причин. По-перше, вони були, більшість із них були так знищені, що вже не було сенсу відновлювати. А по-друге, відбулось перепланування міста. От центр міста уявили собі як чиста площадка. І, в принципі, для архітектора в цьому є простір для творчості. І вирішили пробити нові вулиці, перепланувати частково, не повністю частково. Тобто, наприклад, знаменита наша улюблена Алея Героїв була пробита після війни за планом 1947 року. 100-метрівка від площі вниз до проспекту Перемоги теж. Від проспекту Перемоги до мегацентру і туди аж до Градицького. Це все, оця алея центральна була пробита після війни для того, щоб в центрі з'явилася зелена зона. Оця картинка у нас є, намальована. Це який рік?
От якраз це ще до воєнного. Це 1940 рік, да. Оцей скверик, що ми називаємо по пам'яті багато хто сквер Попудренка, угу. Або театральний сквер, або скверик біля міської ради. От він єдиний був у центрі міста. Зелений такий. Зелений, так. Да. Більше в центрі міста зелені не було. І от якраз Алея Героїв, так? Оце будинок стоїть. Так, на початку нинішньої Алеї Героїв, якої тоді взагалі не було, де була суцільна забудова двоповерховими, до речі, дуже добрими цегляними будинками, знаходився універмаг. І ще з кінця 19 століття, і є фотографії цього універмагу з різних ракурсів. І відповідно вздовж вулиці, яка йде у бік валу, оця частина, що із сторони Янтаря, з сторони Ощадбанку, та вулиця була забудована з двох боків. Двоповерховими будинками. І от бачимо, до речі, що тут має стояти ще наш драматичний театр. Ну, от, якраз тут місце. Так, та. Там була просто така площадка. Оце і була алея якась, я так розумію. Ну, там просто від П'ятницької церкви до площі був відкритий простір, на якому росла тільки трава, тобто такий широкий. Ну, і це добре, що був відкритий простір в центрі міста. Дуже багато площі вільної. Справа в тому, що ця площа формувалася яким чином? До революції це була велика базарна площа. І вона простягалася спочатку від П'ятницької церкви і аж до міської думи. А міська дума була там, де зараз управління Національного банку. Потім частину цієї площі забрали під театральний скверик, там був дерев'яний театр. А потім уже оця площа з 40-го року, але до 34-го року там були торгові ряди, їх просто знесли. Тому що торгові ряди – це вважався прояв дрібнобуржуазного мислення, економіки дрібнобуржуазної, яка несумісна з соціалізмом. І це все треба було. Так само в Ніжині знищили торгові ряди, багато де, але от Новгородсіверську вони залишились. Але давайте повернемося трішки до наших воєнних більше часів. Зараз пішла така тенденція, ми відходимо від радянщини, це вже зрозуміло, це вже невідворотно. 8 число у нас тепер як День пам'яті та примирення, 9 – День перемоги, але не просто День перемоги, а над нацизмом у Другій світовій війні. Ви як історик, що можете сказати про ці дві дати? Прості люди губляться. От просто губляться, вони не розуміють. Ну, вони всі знають, що 9-те, всі 9-те. Звикли, що з дитинства, навіть я, там, що це вихідний, це День перемоги. А зараз трохи у мозках трохи змінюється інформація. Але важенько щось змінюється. Не дуже чи не доносять інформацію, якби вірно, правильно. Або що відбувається? От ваша суто експертна оцінка. Скільки істориків, стільки й думок, так само скільки людей, стільки й думок. Справа в тому, що тут є дві сторони медалі. Одна сторона це фактологічна, а друга сторона міфологічна або ідеологічна. І якщо по фактам проти фактів не попреш, якби варіантів немає, все ясно. А по міфах тут уже питання треба вибирати, чи 8, чи 9. Якщо говорити про факти, факти виглядали таким чином, що початок травня, Гітлер вже зник, ясно, що Німеччина програла війну, німці пробували домовитися з західними країнами навіть для того, щоб створити або фронт проти Радянського Союзу, або принаймні, щоб німецькі частини і населення відступило в зону окупації західних країн, дуже боялися Радянського Союзу, зрозуміло чому. І у цій ситуації обидві сторони проявляють, всі три сторони, власне, радянська, західна і німці, проявляють активність у тому, все-таки, як відбудеться капітуляція? Що Німеччина програла, сумнівів ніяких немає. Мало того, німецькі цілі армії здавалися одна за одною. Але все одно центральне групування велике місць, ну, наприклад, Берлінський гарнізон на той час уже здався, здається, чи 4 чи 6 травня. Але все одно велике групування військ у центрі Німеччини ще капітуляції не визнало своєї. А гарнізони окремі могли самі здаватися. Командир сказав, що ми капітулюємо і все. Вирішивши само собою не сам, а своїми офіцерами, бо це занадто відповідальне рішення для одного генерала. Так от, німецьке командування завело переговори із західним командуванням, з західними союзниками Радянського Союзу, що вони хочуть підписати капітуляцію з ними. Західні країни, з одного боку, відмовилися підписувати самі, з іншого боку,
Вони домовилися і погодили, що треба підписати відразу, як цього захотіли німці, коли німці дозріли. І підписання сталося вночі на початку 7 травня, підписання акту про капітуляцію. Причому на цю капітуляцію було запрошено радянського генерала, який був представником радянського командування у західному командуванні. Відповідно, акт підписаний, але як тільки про це дізнається Сталін, Сталін каже, ні, так не повинно бути, ви підписали самі без нас, я нашому генералу не давав команди це підписувати, хоча потім його не покарав, а тільки пожурив. Каже, ми повинні, давайте вважати так, що це підписання 7-го числа, попередня капітуляція, а от остаточна вже капітуляція, ну, як знаєте, як чорновик, от ми домовились про те, що буде капітуляція. А остаточна буде, як тільки ми підготуємо. І готові до підписання всі були, і що капітуляція має бути підписана в Берліні, звідки прийшла війна, відповідно, там вона й повинна закінчитися. І от перед містом Берліна ввечері вже 8 травня був підписаний акт капітуляції за участі маршала Жукова. Не будемо говорити вже про військову сторону його діяльності, але в будь-якому випадку це була особа, якій було доручено вже офіційно, абсолютно Сталіну, підписати акт капітуляції. І ми маємо два акти. На початку, десь там 2 чи 3 година ночі 7 травня, і потім ввечері в 11 годин вечора 8 травня. В будь-якому випадку, навіть та капітуляція, що була 7 числа підписана, передбачала, що німці віддадуть наказ по всіх частинах на капітуляцію протягом 36 годин. Тобто війна мала закінчитись до кінця, до вечора, до ночі, до півночі, з 8 на 9 травня. І так воно і сталося. Це фактична сторона, ну і тут зрозуміло, заперечити неможливо, сотні журналістів, тексти, документів, все тут зрозуміло. А далі починається міфологічна сторона. Міфологічна сторона як виглядає? Західні країни прийняли, що от сьогодні перестали стріляти, значить, сьогодні, 8 травня, і все закінчилося з фашистською Німеччиною. Нагадую, що не Друга світова війна. Друга світова ж війна продовжувалася ще проти Японії, аж 2 вересня була закінчена. А радянська влада прийняла рішення, що ні. От коли вже був перший день миру, в цей день ще стріляли, а 9 травня вже не стріляли, то це вже день перемоги. Кожен по-своєму це розцінив, так? І просто кожен по-своєму оцінив. І якщо от людина абсолютно ні в що не заангажована, тому що хочемо ми чи не хочемо, все одно якийсь момент такий і старих міфів присутній, і ну, от як воно має повернутися, якщо спробувати абстрагуватися, то можна сказати, яка різниця, чи 8, чи 9. Але от була установка, одна установка в західних країнах, а західна коаліція – це насправді декілька десятків країн, які 8 числа відзначали. Радянський Союз взагалі День перемоги насправді не відзначав. Почали відзначати після війни, але декілька років це не було святом, тобто з вільним вихідним днем, так як потім. А потім взагалі перестали відзначати, просто згадували про це. Ну, все одно це був червоний день в календарі, але так як у нас багато днів, які не є вихідними, тобто таке свято, але без вихідного. Але потім уже Брежнєв повернув це як свято, і уже при Брежнєві і його ідеологі Суслові в 60-х років уже став творити цілеспрямовано міф про 9 травня, не про Другу світову. Тоді ветерани були зовсім молодими людьми, їм було ще по 50 років, в 60-х роках по 40 років. Це самі молоді були, там, в 65-му, 25-го року народження вже воював. Тобто зробити міф, картинку якусь, що війна була приглажена, було важко, бо пережили десятки мільйонів людей окупацію в війні. Всі знали, як це відбувалося. Але почали творити цілеспрямовано міф про День перемоги як 9 травня. Тобто ви так само сприймаєте цей 9 травня, я правильно розумію, якщо я правильно розумію, як міф. Тобто історики все ж таки на 8, і я знаю, що навіть пропонують перенести вихідний з 9 на 8. От ви так само підтримуєте це?
Справа в тому, що, я знову кажу, якщо абстрагуватися від всіх міфів, то можна сказати, що все одно чи 8, чи 9 травня. В даному треба, випадку… Ви розумієте, треба ж все ж таки вирішити, бо у людях в голові буде просто каша. Мене турбує тільки одне. От на вашу думку, чому саме зараз ви вирішили так от розставити всі крапки над «і», тому що ця ж, я розумію, інформація була доступна і раніше. Але саме зараз прийняли рішення про те, що буде 8 і 9 окремо. От на вашу думку, чому саме зараз? Справа в тому, що, знаєте як, от беремо, у нас про війну йдеться і про солдат, іде колона солдат. 9/10 йде в ногу, 1/10 йде не в ногу. І 100 чоловік 10 або і 100 чоловік 1 йде не в ногу. Або двоє йде не в ногу, або четверо. Україна, Білорусія в цьому відношенні, Росія, там Казахстан йдуть не в ногу. Питання. Знову я залишаю його відкритим в відношенні, як марширувати. Чи марширувати, як марширує вся рота, чи марширувати, як марширують ці 4 чоловіки. От і все. Тут питання поза, я кажу, я навіть спеціально зараз уникаю слова ідеологія і міфи. Тобто тут проблема, чи ми з світом тим всім, чи ми стільки частиною світу. І чому зараз це питання виникло? Ну тому що був 2014 рік і до сьогоднішнього дня продовжується війна. І цей міф творився у Москві про 9 травня. Тобто, хочемо ми чи не хочемо, так як назви деяких вулиць, якби не всі ці події, то можна було б їх, можливо, десь залишити. Частину і залишити. Так само, як деякі пам'ятники кажуть, що там десь є пам'ятник Марксу у Лондоні, наприклад, але вибачте, будь ласка, його ідеї там були просто ідеями. А тут його ідеї так повернули, що привели до жахливих наслідків. Тобто, ну це речі, які треба розуміти, що просто в потрібний час, в потрібному місці все має бути так чи інакше. І от зараз це просто продовження оцієї політики, я б навіть сказав, дерусифікації всієї історії України. І оскільки Україна частина світового простору, то відповідно, що чи світовим простором, чи з тою частиною простору. Але знову таки, самі дати не видні. Може бути останній день, коли стріляли, може бути перший день, коли мир. Так само, до речі кажучи, я от останні два слова скажу. Як ще зовсім до недавнього часу, фактично до нульових років, уже 10 років чи скільки незалежності пройшло, все жив міф, що війна почалась в 41-му році. І в нас все говорили 41-й, для України говорили 41-й. Для України війна розпочалась 1 вересня 39-го року. Вже тоді бомбардували Львів, вже тоді десятки тисяч українців служили війську польському проти Німеччини, воювали, а з іншого боку пішла в наступ радянська армія. От і все. Україна почала війну в 39-му році 1 вересня, не кажу вже про Карпатську Україну. Тут ми вже звикли, ми вже зрозуміли, вже погодились. А тут ще у нас перехідний такий період, але все ж таки я сподіваюся, що ми знайдемо той консенсус, ми знайдемо ту рівновагу і не буде якихось там, я сподіваюся, ображених людей, бо всі бояться, що ветерани не зрозуміють, всі бояться, що якось це буде. От, то воно так, у мене останнє питання до вас, така коротесенька відповідь. От як ви вважаєте, ну є день примирення, чи готові наші люди до примирення? Взагалі. Ну, тобто, я знаю, що вкладає десь квіти, так, німці там і все. Так, і я знаю, я був у Німеччині, вони там про це сумують теж, вони цю тему не чіпають, але наш народ готовий до примирення от, з іншим світом на цю тему? Як ви вважаєте? Я вважаю, що готовий, причому готовий вже повністю. Знову таки, головне в даний момент не допустити, щоб світ поділився, український світ поділився на тих, хто за 8 травня, і на тих, хто за 9 травня. У нас стільки проблем, що іще взяти, поділити і звести між собою, це має йти поступово, м'яко, і воно розійдеться. Але я вам наведу приклади з перейменуванням вулиць. Не беру навіть перейменування 2015-16 року. Хто зараз пам'ятає, як раніше називалась вулиця П'ятницька? Всі звикли, прекрасна назва П'ятницька. Хто пам'ятає, як називалась Красна площа? Це недавно, пів мого життя, Красна площа називалась не так. Всі забули. Прекрасна назва Красна площа, прекрасна назва вулиця П'ятницька.
Ну і так само всі назви, уже оці назви, що останні роки міняли, вже почали звикати до хлібопекарських. Тобто треба час, просто час своє зробить. І я думаю, що наше суспільство здатне до цього. Що стосується німців, то найбільша тут проблема була, знаєте, між німцями і французами. Тому що вони воювали між собою 150 років. І причому в Першій світовій війні найбільші жертви були на німецько-французькому фронті. І от їм помиритись після двох таких війн, причому обидва рази в військовому відношенні. Ну, перший раз ніби в нічию закінчилося, хоча німці не програли Першу світову війну. А другий раз німці захопили майже всю Францію. Вони принизили французів. Але, як то кажуть, знаєте, це їх проблеми, нехай вони їх... Ні, так я що хочу сказати, але вони умудрилися... Буквально через 10 років, навіть менше, ніж 10 років, НАТО створили в 49-му році, а в межах 10 років вони почали створювати об'єднану Європу. Уявляєте собі? Тому, можливо, і немає кордонів, і все нормально, і всі живуть, можливо, щасливо. Що я хочу сказати? Я ніколи так, чесно кажучи, уважно не слухав історію. Я коли навчався, я постійно намагався вийти з класу. Тож я вам дякую за цю сторінку пізнавальної інформації для мене особисто. Я думаю, що тут просто неймовірний простір для того, аби розмовляти і занурюватися в історію. І вам так само пропоную це робити, не просто бездумно святкувати той чи інший день, а розбиратися і розуміти деякі нюанси, щонайменше. Щонайменше, але все одно усім бажаємо миру. Щоб усі ніколи не було таких привідів для того, щоб обговорювати це ще раз. Так, я бажаю миру і, як кажуть на Сході, шалом алейхім або салям алейкум. От перекладіть, будь ласка, що ви сказали, а то зараз не зрозумію. Бажаємо миру. От. І ми усім бажаємо миру. Ми вам дякуємо, красно, гарного вам дня і хай у вас все складається і ви ще прийдете до нас не з однієї книжки. Так. Дякую. Ну, а ми наразі маємо перерватися і повернемося до вас обов'язково трішки пізніше.